Вітаю, ви дивитеся відкритий, і з вами ведуча Анна Гребенчук. Війна триває, і хто зна, скільки ще треба сил, аби її витримати. Що ми відчуваємо, які емоції мають право на існування? Про це у психологічному проєкті «Близько до серця». Війна вбиває та калічить, не вибираючи, військовий чи мирний. В Україні щодня сотні поранених бійців та цивільних. Травмування часто закінчується ампутацією. Як підтримати людину, яка втратила кінцівку? Як цій людині жити далі? Про це сьогодні нам розповість психологиня Еліна Карепова. Вітаю вас. Вітаю. Дякую, що до нас сьогодні завітали. А героїня нашої програми – пані Юлія Кульчицька, мешканка міста Костянтинівка, що на Донеччині. 8 квітня вона з тисячами мирних українців намагалася евакуюватися з залізничного вокзалу Краматорська. Коли, власне, окупанти і вдарили туди ракетою. Дивом пані Юлія вижила, але втратила ногу. Тож давайте послухаємо її історію. Сейчас я передвигаюсь в коляске, но я готовлюсь встать на протез и ходить все-таки на двух ногах. Может быть, когда-нибудь еще буду и танцевать. Я проснулась от нескольких взрывов, но дело в том, что мы там недалеко от линии фронта. 8 апреля мы поехали в Краматорск, я заняла очередь, а дочь отправила за парнем, я говорю, пойди возьмите вещи, собаку, ну и приходите сюда поближе. И как только она ушла, ну это буквально 2 минуты прошло, услышала свист. Я поняла, что это что-то летит, что-то приближается, и оно как, ну, приближался звук быстро, это буквально секунды. До лавочки я не успела добежать, просто взрыв раздался, и меня ударной волной толкнуло в спину, и я услышала, сразу одновременно и по ногам удар, несколько секунд, такая гробовая тишина, и потом начался такой крик, просто, это было просто ужасно. Когда повернулась, увидела, ножки. Ну и все. Я попыталась там позвать, помогите, но я поняла, что помогать-то некому. Просто все, кто ранен, кто убит, кто бежит к своим. Я сняла свитер, насколько могла, туго затянула сначала ногу, которая разбитая сильная, потом перетянула вторую, потом подняла. Ну, я достаточно быстро это сделала. Я вторую ремнем перетянула. Когда мы доехали до больницы, там уже первые раненые, потом дальше за нами поток был большой очень. Настолько большой, что там просто потерялись все, и врачи, и медсестры. Когда меня на скорую грузили и уже везти, я уже знала, что меня в Днепр будут везти, я ни с кем не попрощалась. Я ему, значит, говорю, девочек забери, инкубатор отнеси соседям. Так что у меня даже мысли не было, что я могу по дороге где-то или что я умереть могу. Когда мы приехали уже в Мечниково, меня уже ожидали. Уже очнулась, я уже увидела, что у меня ампутация все-таки. Здесь у меня было все замотано. Я, конечно, сожалею, что у меня нет ноги, но в противовес я в 100 раз больше рада, что я жива. Вот, что у меня руки есть, что у меня голова на месте. Осколок пролетел и отсек мне кусок волос. Это вот до головы, это буквально, я не знаю, там считанные сантиметры. Я бы просто хотела бы, ну, посоветовать тем, кто в опасных зонах, все-таки выезжать. Потому что, ну, может быть такое ранение, как у меня, и это больно, страшно и тяжелая реабилитация. Сразу с первого же дня я старалась что-то сделать. Помыть посуду, помыть чашку,
там, почистить картошку. Я хочу просто быстрее встать на ноги, вернуться к своему обычному образу жизни, и все. В 2001 году у меня вышла книжка с детскими стихами, которая называется «Усатая компания сидела за столом». Я пишу от имени своего песика. Песика зовут Хэппи, он американский голый терьер. «Я мамин помощник, я повар со стажем, еду проверяю и пробую даже. И знаете, это ответственно очень, анализ мой должен быть верен и точен». Я занималась рукоделием. Вот, я из шерсти валяла кошачьи домики. Я хочу новый вид вышивки освоить, объемную, вот, которую вышивают вот на одежде, например, воротнички, розочки красивенькие, маленькие цветочки. Можно всего добиться. Главное работать над собой. Можно либо впадать в депрессию от того, что нет ноги, либо радоваться тому, что я жива. Ну, как бы я выбрала тому, что я жива. Неймовірна історія, неможливо фактично стримати сліз. Пані Юлія, ми раді, що ви вижили. Ми дякуємо вам, що ви до нас сьогодні прийшли, що ви зібралися. Ви дуже сильна людина. Скажіть, будь ласка, що відчували в той момент, коли російська ракета позбавила вас звичного життя? Ну, во-первых, я ощущала страх і ужас, і сама, і людей, які вокруг мене були ранені. Те, кто искали своих родных, все кричали. И я очень испугалась за своих родных тоже, потому что я не знала, где они, что с ними. Я действовала очень быстро именно по отношению к себе. Но при этом я понимала, что настолько ноги мои разбиты, что я не смогу побежать и найти ни дочку свою, ни мужа. И в этот момент я услышала телефонный звонок. Я обрадовалась, что телефон зазвонил. То есть, если они звонят, значит, живы. Тобто, перш за все, страх за рідних вас взяв фактично? Так, я думаю, так. Коли ви свою історію переповідали, ви плакали, і журналісти також наші плакали. Скажіть, будь ласка, це були сльози гіркоти, розпачу, ненависті або ні? Я плакала, тому що для мене дуже тяжкий момент, коли я розказую, іменно той, коли дочь мене побачила. И как она кричала и плакала надо мной, и как муж мой кричал и плакал, когда они меня увидели. То есть я, наверное, больше переживала их страдания. Я ощущала, конечно же, боль и все остальное, но для меня их страдания психологические были, наверное, тяжелее мне было их перенести, чем свою физическую боль. Скажіть, будь ласка, які емоції відчувають люди, які пострадали фізично, і про це розповідають знов і знов, а відтак повторно травмуються? Насправді трошки інакше. Треба мати дуже багато сили, щоб про це розповідати, дійсно. І це дуже такий великий шаг. І коли людина про це розповідає раз за разом, то яким чином психіка може зцілюватися? Бо коли ми постійно тримаємо все у собі, це те, що та енергія, так, це той біль, який треба постійно в собі приглушувати, казати, що все гаразд, і потім він десь буде взірватися можна. А коли ми постійно про це говоримо, то може бути менше. Але якщо людині це потрібно, інше питання, як говорити. Тобто ми можемо згадувати те, що було. Це потрібно для того, щоб воно залишилося у минулому. А також треба планувати плани на майбутнє. Так? Ви там сказали, що ви роздали частину свого господарства, щось з ним буде далі. Так? І ось це планування, як воно буде далі, так? Як це буде тепер. Пані Юрія, ви згодні про те, що треба про це говорити? Вам допомагає виговорюватися?
Да, я думаю, что да, это помогает, особенно в самое первое время, когда вот какая-то стрессовая ситуация произошла. Я выговаривалась с девочками, которые лежали со мной вместе в палате. Вот они тоже пострадали в Краматорске, и мы с ними обсуждали, вспоминали и проговорили всю эту ситуацию, и это стало не так больно, не так страшно. Пані Аліна, наскільки важливо ці відчуття, так, оці виговорювання, емоції, страх, біль, ненависть, не консервувати в собі, а виговорювати? І що буде, якщо все ж замкнутися? Є таке поняття, як травматизація, так, психологічна травма, вона або переживається, або так застигає. Якщо вона переживається, то це коли людина проговорює, і після цієї травми є життя далі. Так? Ми от плануємо, ми щось робимо і так далі. Якщо це така консерва, то людина далі жити не може, бо завжди є таке, я не можу, бо в мене таке сталося, я не можу, бо там таке було, я не можу радіти життю, бо я таке пережив, так? Або там когось втратив. Дуже часто саме, коли людина зазнає втрат, або травм, які неможливо повернути, так, неможливо змінити вже, то це для неї може бути або точкою зросту, тобто людина починає робити те, чого ніколи не робила, або точкою застигання, тобто вона не може йти далі. Є таке ще й почуття провини, так, коли там щось трапляється. Тому дуже важливо це опрацьовувати. Це може бути терапія, це може бути просто рішення, так, що я там буду жити далі, якщо на це буде ресурс. Це може бути дуже багато чого. До півроку-рок це нормальне, коли людина в стресі і людина нічого не хоче, і це такий період горювання. Так? Після, умовно, так, після року, після стресових событий, події, ми повинні вже казати, або людина з цього виходить, або людина застигає. Але зараз така ситуація, що ми не можемо почати відлік, бо травмуюча ситуація, вона не закінчується. Чи доречна тут жалість? Я думаю, ні, тому що є така штука, як гідність. Так? Гідність – це коли людина відчуває себе гідною до чогось, так? І коли оточуючі кажуть, ти чогось не можеш, то це тільки підкріплює те, що щось не так. Тобто ти це можеш, але тобі тепер треба якось це робити по-іншому. Тобто колись це було якось, так? А тепер це буде трошки по-іншому. Або ми можемо обов'язки змінити, так? Хто що буде робити, там, чи ще щось. Але коли ми кажемо, що ти цього взагалі не можеш, так? Або ти такий бідний, нещасний, то людина себе може відчувати не дуже комфортно. Тому що з неї ніби щось не так. Але насправді людина – це ж не руки-ноги, так? Це щось більше, набагато більше. І от хто я є насправді, хто я є тут і зараз, і що я можу з цим робити, так? Із того положення, яке в мене є. Пані Юлія, скажіть, будь ласка, що ви відчуваєте, коли до вас проявляється якась жалість, коли починають там, до вас ставитися не так, як раніше, що начебто ви якась слабша, чи щось таке. Що ви відчуваєте? Чи це доречно? Я людям зразу озвучую то, що я можу сама передвигатися, я не нуждаюсь, в общем-то, ні в якої жалості. Возможно, я нуждаюсь в якоїсь допомоги, где-то мені неудобно самой что-то достать или куда-то переехать. Это не должен человек жалеть. Скажіть, будь ласка, чи відбулися у вас якісь внутрішні зміни? Власне, після ампутації. Особо внутрішніх перемін во мені не произошло. Наверное, всі люди, которые ранены или, возможно, столкнулись с ампутацией, они приходят к той мысли, что было бы, если бы я не пошел туда в этот момент, или там пошел бы, но в другой день, или что было бы, если этого бы не произошло. Но дело в том, что я сказала себе, что этого никогда не произойдет, этого если бы.
Вот, и поэтому нужно отталкиваться от реальной ситуации и жить с тем, вот, как есть. Пані Аліна, скажіть, будь ласка, людина, яка втратила кінцівку, розуміє, що ну, вже не буде саме фізично такою, як раніше. Як їй змиритися з втратою, прийняти себе нову і не впасти при цьому в пригнічений стан, що начебто там, я нічого не досягну там, без руки чи без ноги? Ну, по-перше, ну, є також етапи. Так? Перше – це стрес і це фізичний дискомфорт. Тобто поки фізично це болить, сказати, якось приводити себе до ладу, ну, дуже важко. Так? Тобто є період реабілітації. Далі є такий момент, як навіть мозок не може до цього звикнути, тому що є там фантомні болі, ця кінцівка може чухатися, там ще щось. Да. Тобто це фізіологічно, мозок повинен переналаштуватися, що цього ну, немає, так? Бо ну, все одно є такі прояви. А потім є прийняття цього цієї ситуації, і це може бути дуже довго, бо ну, ми чекаємо, так? Людина така, ну, хочете ж на щось вплинути, так? Щось змінити і так далі. І це вже інтелектуальні навики, так? Навички, наскільки людина швидко може адаптуватися, чи їй буде важко адаптуватися. І отут буде це або така травма, яка закапсулювалася, і я нічого не досягну, тому що таке трапилося, або поступово ми навчаємося з цим жити. Пані Юлія, скажіть, будь ласка, чи відбувся у вас вже цей процес пізнання та прийняття себе? Да, я довольно быстро приняла себя так, в таком виде. Я с самого начала, когда ехала в больницу, я понимала, что ранение очень большое, обширное, серьезное. И, скорее всего, ногу сохранить будет невозможно. Вот, поэтому, когда я очнулась после операции, для меня это уже не было новостью. Ну да, я сейчас как бы не двигаюсь не так быстро, как раньше. Вот, но в целом я все та же. Это просто ну, небольшой кусочек меня исчез. Но это на меня не повлияло никак. Дякую вам за відповідь. А, власне, напередодні програми ми поспілкувалися з людьми на вулицях Дніпра з приводу нашої теми. Тож, увага на екран. Страх, розпач, шок. Усі ці емоції нам добре знайомі сьогодні під час війни, однак вони набагато сильніші тих, хто травмований війною не тільки психологічно, а й фізично. Нерідко разом з кінцівками поранені українці втрачають внутрішню рівновагу та віру в майбутнє. Тож як попри це жити далі та як повернути собі здатність контролювати власне життя, зараз дізнаємося. Заново вчитися жити. А як інакше? Повністю з нуля приспособлюватися до нового життя. До людей, перш за все, потрібно доносити інформацію, які є проекти, і де хто може що отримати. І, бо вони ну, як, розгублені зараз. Вони в стражданнях, хтось психологічних, хтось у фізичних. І оця недостатність інформації, бо що завгодно можна почути в інтернеті, крім конкретних інструкцій, що я маю робити, якщо в мене оце, я йду сюди. Я зі своєї сторони бачу тільки те, що якщо хтось розумніше за мене придумає якусь програму, психологічну підтримку, я це зі своєї сторони можу підтримати тільки грошима. Це ж не роботи, працювати з ними психологи, тобто не де в світі ці втрати. Рати не проходять самостійно. Це людина сама должна, мені кажеться, якось себе до кучі зібрати і сама себе заспокоювати і просити Бога далі жити якось. Треба в житті мати якусь мету. Це дуже допомагає. Особисто мені допомагає моя дитина не здаватися. Іти вперед і робити все можливе. Щойно ми почули думки дніпрян та гостей міста. Наші народні експерти, власне, радять мати мету, яка б допомагала не здатися, рухатися далі. Пані Юлія, чи ви маєте мету?
Да, на даний момент моя мечта стати на обі ноги. В дальнейшем я просто хотіла би бути кому-то, чем-то полезной, обществу нашему. И я обдумывала о том, что я всю свою жизнь занималась рукоделием, я многое умею, и, возможно, было бы чудесно. Я люблю детей, и, возможно, было бы чудесно открыть какой-нибудь детский центр творчества, и я могла бы детям передать свои знания, и это было бы интересно. И я занималась бы таким делом с удовольствием. Вот. Ну и в целом я думаю, что раз я жива и, в общем-то, благодарна Богу, то, что я осталась жива. И, наверное, у него есть какие-то планы на меня и задачи. С таким настроем точно все вийде. Пані Ліна, скажіть, будь ласка, як ви прокоментуєте, почути те, що сказали люди? Важливо звертатися до себе, як індивідуальна кожна людина відноситься до цього, як індивідуальна людина буде на це реагувати, так? Бо я от сказала про ніяковість таку. Люди часто не знають, як себе поводити з людиною, яка там у візку, там, або ще якось. Тобто, як підходити, так? Як спілкуватися. І тут важливо зазначити, що потрібно спілкуватися, як звичайно. Але це психологічно буває важко, тому що хочеться дізнатися, що ж трапилося, так? Але це не дуже гарне питання. Якщо щось трапилось, напевно, що то щось трапилось, так? І від того, що людина ще раз буде це переповідати, це не є гаразд. Якщо людина хоче про це говорити, то це є терапевтично. Якщо людину постійно питати, то це вже така форма агресії. А я хочу ще дізнатися, так? Щось. Тому краще спілкуватися на якісь окремі теми, які будуть цікаві. От тож рукоділля, там ще щось. Тобто це ж людина. В неї є якісь знання, Також в нашому опитуванні було сказано, що допомога потрібна комплексна, перш за все психологічна. Скажіть, будь ласка, чи потрібен всім психолог в такому разі? Всім потрібен ерготерапевт, це точно. Тому що людині потрібно навчитися робити звичайні речі, але не зовсім звичним для себе способом. Психологічно можна звертатися. Було б гарно, якби це було у лікарнях, так? Коли оцей в шоковому стані людині оказали якусь допомогу, таку першу, так? А далі вже людина може обирати, чи хоче вона звертатися, чи не хоче вона звертатися. Дійсно, якщо є дуже гарна підтримка, то може людині і не треба психолога. Таке може бути. То вона може навіть сама впоратися з такими внутрішніми переживаннями? Наша героїня впоралася. Це ж не каже. Психолог – це тоді, коли нормальна людина трапляє у ненормальні умови і не може це перетравити умовно. Так? Якщо людина може, так, то вона може звертатися, може не звертатися. Це вже на її розсуд. Так? Якщо близькі бачать, що людина, яка потрапила у якісь такі ситуації, там, не хоче спілкуватися, не хоче виходити на вулицю, і є такі депресивні настрої, тоді так. Тоді було б непогано, щоб вона попрацювала або з психологом, або є групи підтримки, або там ще щось. Тобто це видно по поведінці, чи потребує людина насправді зовнішньої якоїсь допомоги. Бо психіка, вона здатна до відновлення насправді. Після ампутації людина проходить кілька психологічних етапів. Це і заперечення, гнів, депресія. Пані Юлія, чи знайоме вам якесь відчуття з тих, що я сказала? Я думала о том, що як же все-таки це несправедливо і совсем недавно я была с двумя ногами и могла гулять со своим песиком, а теперь для меня самые простые бытовые вещи становятся недоступны либо очень сложные. Вот. Но потом я все-таки с этим состоянием справилась и вернулась к своему стабильному, так сказать, состоянию, потому что
ну, все-таки я возвращаюсь к мысли о том, что слава Богу, что я жива. Чи відчувала ви гнів? Конечно же, я испытывала гнев. Ну и сейчас, возвращаясь к этому событию, я думаю о том, что есть человек, который отдал приказ, а есть человек, который нажал кнопку. Конечно же, они несут за это полную ответственность. И я надеюсь, что если не в, не в этом мире, то, возможно, на Божий суд попадут. Ну, надеюсь на это. Такую емоцію насправді відчуває кожен українець і не тільки. Пані Ліна, скажіть, будь ласка, чи всі, хто втратив кінцівку або ж якусь частину тіла, мають пройти ці певні психологічні етапи? Ну, чуть більше, менше, там, тут не можна сказати. Але так чи інакше проходять. Тут може не стільки депресія, скільки апатія і такий торг, а що я можу з цим зробити? Також дуже важлива підтримка, і дуже важливо, коли там у лікарні, наприклад, людину будуть попереджати про ті гойдалки, які будуть. Бо як ми можемо це зараз називати? Щось людина може проскочити, щось ні, але це буде емоційні гойдалки. Тобто сьогодні все ніби нормально, коли ресурсу трошки більше, а через там декілька годин або наступного дня усе погано і ну, відчуття таке, що ну, все пропало. І це про це треба говорити, щоб це не було таке, що це тільки зі мною щось не так, так? І що я можу в цей час зробити? Тобто, як можна себе трошки підняти, які є ресурси для цього? Може, вистачить просто трошки поспати, може, потрібно, щоб хтось обійняв, а може, навпаки, побути на самоті. Тут сам найважливіше те, що ці етапи, вони нормальні. Це не те, що з людиною щось не так. Це трапилося. І тепер треба до цього якось адаптуватися. І це ті періоди, за які психіка адаптується. І як вона буде це робити, залежить від того, наскільки ми на когнітивному рівні розуміємо, що трапляється. Так? Мені зараз там страшно, боляче, там ще якось. І я до цього готова, тому що я про це говорила 1, 2, 3 рази. Скажіть, будь ласка, чи є ще якийсь етап, окрім, власне, заперечення, гніву та депресії? Коли людина приймає те, як воно є. Коли людина вже не намагається щось змінити, так? І це вже встроюється у її світогляд. Так? От тепер буде отак, і я з цим оце буду робити. І це прийняття, воно вже не буде провокувати ані тривоги, ані депресії, тому що ну, от воно так є. От тепер я отака цілісна людина. От це тепер мій образ такий. І з цим можна жити далі. Але це такий подарунок, так? Бо до цього іноді люди йдуть дуже довго. Пані Юлія, хто і як вам допомагає наразі пристосуватися до нового життя? Ви казали, що ваші рідні вас дуже підтримують. Так, мої рідні мене підтримують. Мій муж і дочь мені дуже допомагають. Ми обустроїли домашнє пространство так, чтобы было удобно, чтобы я могла достать до необходимых мне вещей. И ну, они взяли на себя некоторые домашние обязанности. Ну и, конечно же, они на прогулке мне помогают. Ну и в целом в разных мелочах домашних то, что для меня сейчас трудно, они берут на себя это. От, пані Ліна, а близькі як джерело підтримки, наскільки вони велике мають значення і як при цьому от, така турбота надмірна не зашкодить? Ну, коли ми домовляємося, а не кажемо, я краще знаю. Тобто така удушлива турбота – це коли людину не питають, як тобі буде краще, а, наприклад, ну, там, людина там, у лікарні, так, все облаштували там, під неї, їй може бути десь щось незручно, ти не розумієш, отак буде краще. Так? Або там, людина хоче щось зробити сама, а їй кажуть, та ні, ти там, ще не можеш, тобі ще тяжко і так далі. Тобто коли ініціативу забирають і роблять максимально за людину. Так? Це є такий термін, так? Навчена безпомічність, коли людина не спроможна нічого робити, не тому, що вона не спроможна, а тому, що їй не давали і не пропонували. Якщо ми кажемо про підтримку, саме підтримку, це коли людині дається максимально робити те, що вона може, коли їй це комфортно.
Пані Юлія, скажіть, будь ласка, які ви для себе обрали в цілому, яку мотивацію обрали жити повноцінним життям? І, можливо, вже у вас є якийсь особистий рецепт зцілення, який можете поділитися з іншими, хто потрапив в таку ж ситуацію? Ну, я думаю, что нужно найти какое-то занятие, которое будет приносить удовольствие. Для меня это вышивка. Я всегда, ну, всю жизнь занималась разнообразным творчеством и валянием, и декупажем, и массой других хобби. Пані Юлія, ви сьогодні принесли з собою вашу книжку. Покажіть, будь ласка. Ну, я продолжаю писать стихотворения детские и надеюсь на продолжение печати. Це ваша формула стилювання. Это да, это моє заняття для душі, да. Пані Еліно, власне, ви бачите, який ефект робить творчість, як вона стилює. Наскільки це важливо, аби знайти внутрішню рівновагу? Ну, творчість – це взагалі про внутрішнє, так? І взагалі, коли навколо сусідний хаос, то можна зосередитись і пошукати, ну, ту рівновагу усередині. Це може бути не тільки творчість насправді, але це може бути щось таке дуже особливе саме для людини. Тобто знайти те, що буде надихати і наповнювати. І зараз, знов-таки, коли ми кажемо про війну, це такий новий стан, коли люди тільки вчаться там усьому цьому жити. Тому гарно, коли ми можемо повернутися у мирне життя і що нам там подобалось робити. Тобто що людина любила до цих подій. Що надихало до цих подій? Дуже часто, коли спілкуєшся, людина каже, що ну це ж було так просто, а коли просто, а зараз таке трапляється, то якось ну і ніякого цим займатися, і вже ефект не той, так, і відчуття якісь не такі. Але дуже важливо саме щось про життя. Щось про життя, щось про наповнення, щось про те, що дає таку радість. Бо якщо ми будемо дивитися тільки у те, що трапляється, і занурюватися так, у якісь такі переживання негативні, це не допоможе нікому. Ані людині, ані оточенню, ані перемозі. Тобто тут творчість само собою, але якщо людині там подобалося дивитися там якісь фільми так, певного жанру, це теж підійде. Щось із того життя, яке буде асоціюватися з безпекою, з комфортом, з якимись гарними подіями, так? Може, це буде якесь місце, на яке там люди їздили там, чи робили. Це саме про те, як ми можемо себе наповнити. Де ми будемо брати сили, щоб боротися далі. Пані Ліна, і наостанок, в підсумок нашої сьогоднішньої розмови, ваші побажання тим, хто опинився в такій ситуації? Побажання – це така... Напевно, віднайти в собі сили і віднайти такий свій шлях. Він у кожного буде різний, але щоб цей шлях був дійсно тим, чого хочеться, так? Щоб він дійсно був гарним і бажаним дійсно. Дуже дякую вам за вашу експертність, за ваші поради. І вам, пані Юлія, дякую, що з нами поділилися своєю історією. Ми вражені вашою мужністю, вашою силою. З вами був проєкт «Близько до серця», майданчик, на якому ми говоримо про психологічні проблеми, з якими довелося стикнутися під час війни. Тож, бережіть себе та Україну. Побачимось!